У 2014 році Сумський художній музей відзначив 100-річчя відтоді, як у Сумах відбулась перша художня виставка, організована Никанором Харитоновичем Онацьким. На обкладинці каталога, який зберігся в архівах художнього музею, вона так і зазначалась: «Перша виставка картин місцевих і іногородніх художників. Суми, 1914 год». У 1913 році Никанор Онацький, перший директор Сумського художнього музею, з родиною переїжджає з Лебенина до Сум, куди його запросили на викладацьку роботу. На той час він був вже відомий як художник, поет, викладач та громадський діяч не лише на Сумщині, а й за її межами. Головним жанром переважної більшості цих творів був пейзаж, а також портрет, історичний та побутовий жанр. Серед них слід відмітити ті картини, що увійшли до музейного зібрання: Івана Володимирова «Перев'язувальний пункт», Олександра Орлова «Останні промені», Якова Андрієва «Портрет Шевченка» та Павла Радимова «У хаті». Серед творів видатних московських художників експонувалась і акварель Кузнєцова. Його портрет молодого Никанора Онацького був написаний у 1899-му під час навчання їх у Строганівському художньому училищі. Серед сумських художників своєю чисельністю та яскравістю виокремлювались роботи Онацького, який на той час особливу увагу приділяв пейзажу під впливом різноманітних стилів, як то імпресіонізм та символізм, що були органічним для митця у пошуках власної образотворчої мови. Виставка 1914 року стала потужним поштовхом для подальшого розвитку мистецького життя на Сумщині та одним з приводів для організації Сумського художньо-історичного музею.